10 неповнолітніх, що залізли до бомбосховища, напередодні затримали патрульні. Черкаські підлітки з цікавості залізли до бомбосховища на Добровольського. Хлопці 14-16 років трапили до захисної споруди через вентиляційну шахту. Звідти вийшли вже з трофеями і з собою прихопили протигази. Коли побачили полісменів, кинулися на втеки, втім їх спіймали. На місце викликали батьків, ювенальну поліцію та слідчих. Хоч самі порушники пояснюють, шкоди не завдали, а до бомбосховища їх привела цікавість. Ну кажіть, чого ви? Подивіться, що там знаходиться. Ну що там знаходиться? Ну подивіться.